В окупованому Росією Криму зростає протистояння між російським контингентом та українськими патріотами. Мова йде саме про цивільне населення. Про це повідомляє Головне управління розвідки Міноборони України. Розповіли військові, що військові об'єкти на півострові періодично закидають коктейлями Молотова. Також росіянам довелося привести особовий склад своїх збройних сил в стан високої бойової готовності. Російські силовики проводять масові арешти. Є випадки, коли українці, які відмовилися отримувати російське громадянство, після проведених арештів вважаються зниклими безвісти. І такі випадки не поодинокі. Про це не тільки говоримо далі. Рефат Чубаров доєднується до нашого ефіру. Голова Меджлісу кримсько-татарського народу. Вітання вам. Добрий ранок. Доброго ранку. Доброго ранку всім. Отже, пане Рефате, насправді про ці протистояння і про ці знущання над кримсько-татарським народом, над українцями на території українського Криму, ви дуже багато знаєте. З нового те, що відбувається зараз, що застосовують росіяни, яким чином вони тиснуть, щоби ці люди отримували російські паспорти, або як намагаються переконати, що зараз відбувається? Ну, зараз останні тижні, починаючи десь 17 липня, як відбулися підриви, два підриви Керченського мосту, немає жодного дня, щоб в Криму би не відбувалися би вибухи, прильоти і таке інше. І це, зрозуміло, змінює ситуацію в Криму. По-перше, каральні структури російської окупаційної влади, вони збільшують спеціальні заходи, щоб примусити от таке, знаєте, очікування людей щодо звільнення Криму. Проводяться масові рейди, саме рейди, бо заходять доми, ведуть різні такі нібито пояснювальні бесіди, без всяких формальних оформлень, вилучають телефони, проглядають різні там інформації, накопичують якісь дані. Це говорить про те, що окупанти, бачачи те, що значна частина населення, внаслідок от всіх цих дій, перестала просто боятися, і це дуже помітно. Вони намагаються різними такими методами знову взяти ситуацію під свій тотальний контроль. І люди усвідомлюють, що за такими масовими рейдами можуть бути і масові арешти. Принаймні, от ті події, які відбувалися останній тиждень в Криму, на апеляційному суді щодо першого заступника голови Меджлісу кримсарського народу Нарімана Джеляла і поруч з ним два активісти кримських татар Ахтем Азіз і Асан Ахтемови. Туди люди прийшли, щоб їх підтримати. Їх 14 людей заарештували, вивезли в відділення російської окупаційної поліції. Декого потім на відповідну кількість діб закрили. От вчора вийшов після 5 діб позбавлення волі громадянський журналіст Куламет Ібраїмов. Тобто все це свідчить про те, що російські окупанти, бачачи активність кримського суспільства, ті, хто залишаються вірними українській державі, вони задіяли так звані превентивні міри. Пане Рефате, от ви правильно зараз зауважили, дуже влучно, що ті, хто залишився вірним українській владі. Ще є ж окрема проблема – це насичення Кримського півострову, власне, громадянами Російської Федерації, яке відбувається в останні 9 років. Чи маємо ми певну цифру? Яке співвідношення сьогодні людей не просто з російськими паспортами, а ті, хто приїхав там, оселився, живе і нікуди не збирається. Так. І тих відданих наших громадян, які просто змушено перебувають зараз в тих нестерпних умовах.
Коли ми говоримо про тих, хто не приймає окупацію, залишаються відданими українській державі, я говорю, як правило, це сотні тисяч людей, і це без всякого перебільшення. Це є кримські татари, це етнічні українці, є частина людей інших національностей. Вони по-різному себе зараз поводять, але головне те, що вони не укріплюють окупаційну владу, вони не прислужують їй. Це головний такий для мене критерій. А тих, коли ми говоримо, які незаконно перебувають на території Криму, це саме мова йде про громадян Росії або інших країн, таких дуже мало. Тут експерти трошечки розходяться в цифрах, але в будь-якому разі ці цифри колосальні, від 600 тисяч до 1 мільйона. Це колосальна цифра, і тут зрозуміло, мене тішить те, що останнім часом в нашій українській державі всі провідні політики, посадові особи, вони одностайні в підходах до цієї категорії людей. Ці люди мають обов'язково покинути Крим. А якщо вони цього не зроблять, то вони обов'язково будуть видворені за межі України. До речі, окупаційна влада Криму, вона також не виключає і робить такі гасла, що, типу, варто їхати з Криму. І навіть ми бачили ці кілометрові затори на Керченському мосту. Тривога, яка лунала на Керченському мосту, повітряна тривога, і ця паніка людей. Тобто люди виїжджають. Дивіться, воно йде по-різному, залежить від того, що от відбувається буквально, як кажуть, час на час. От як тільки почалися вибухи, була одна ситуація. Підірвали Чонгарський міст, бо росіяни спробували задіяти так званий альтернативний маршрут, тобто суходолом пустити. Це, здається, було 29 липня. Одразу, значить, черга почала вибудовуватися на Керченському мосту. Але взагалі хочу сказати, що сполучення між окупованим Кримом і власне територією країни-агресора через Керченську протоку зараз дуже обмежена, бо пароми, ну це шість пароми, вони мають певні тільки можливості. А що стосується мосту, я думаю, що він не думаю, ми просто слідкуємо. Він дуже часто зупиняється рух, бо вони оголошують різні причини, ну, в основному тривоги. Вони тепер дуже за нього бояться, і вони намагаються його захистити. І в той же час ми бачимо, що ті ремонтні роботи, які розпочалися, вони будуть тривалими. І тому таке враження, що ну не враження, а таке враження, що міст чекає на третій удар, і він, можливо, і дай Боже, стане остаточним, бо він вже є не тільки військовою комунікацією, але в якійсь мірі має остаточно просто вже бути знесений з інформаційного простору, з ментальності росіян. Цей міст як якась така сакральна, знаєте, споруда. Цікаве влучне припущення про майбутню бавовну. Дякуємо вам. Спасибі, що доєдналися. Дякуємо. Рефат Чубаров був з нами на зв'язку, голова меджлісу кримсько-татарського народу. Спасибі.